15 в Україні. Ви дивитесь столичні телевізійні новини. У студії працює Наталка Сопіт. Вітаю вас. 30 років тому, 26 квітня 1986 року, сталася аварія на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою техногенною катастрофою в Україні і Європі. Щороку рівно о 1:24, у час, коли стався вибух, сотні киян приходять на проспект Миру до кургану героїв Чорнобиля. Під жалобний передзвін поминають тих, хто першим прийняв на себе смертельний удар радіації, і тих, чиє життя вона забрала згодом. Сила вибуху була як 500 бомб таких, які колись скинули на Хіросіму. У результаті назавжди було поховано безліч дрібних селищ та міст. Із сільськогосподарського користування виведено понад 5 мільйонів гектарів землі. Радіація поширилася на території України, Білорусі, Росії, країн Прибалтики та Скандинавії. Стільки ж в Україні від наслідків Чорнобиля постраждало, за приблизними підрахунками, близько 2 мільйонів людей. Сьогодні зранку подвиг чорнобильців біля кургану вшановували керівники держави і столиці. Ця трагедія торкнулася моєї сім'ї, і батько був ліквідатором. Я знаю, наскільки великі проблеми, і велика кількість людей рятувала країну ціною свого життя. І велика їм шана за це. 16 мільйонів ми знайшли в бюджеті міста, 153 тисячі постраждалих отримують одноразову допомогу, і 10 квартир для чорнобильців міська рада виділяє в цьому році. Сьогодні ліквідаторів аварії на ЧАЕС та тих, хто постраждав унаслідок катастрофи, вшановують у всіх районах столиці. Нині у Києві майже 20 тисяч переселенців з 30-кілометрової зони відчуження проживає у Деснянському районі. Три десятиліття тому їх прийняв ще зовсім молодий мікрорайон Троєщина. Тепер щороку чорнобильці приходять шанувати своїх земляків і всіх ліквідаторів до пам'ятного знака героям Чорнобиля у парку на вулиці Бальзака. Для нас надзвичайно важливо сьогодні, по-перше, вшановувати пам'ять і подвиг усіх, хто загинув, але також надзвичайно важливо підтримувати і надавати допомогу тим, хто живе, хто сьогодні знайшов другий дім у місті Києві. І до подій на Сході. Минулу добу у зоні АТО не пройшла без втрат для українських військових. У боях один український військовий загинув, ще 5 бійців отримали поранення, повідомляють в адміністрації президента. Бандитські угруповання продовжують активні бойові дії. Терористи 42 рази відкривали вогонь по українських позиціях. На Луганському напрямку противник продовжує порушувати режим тиші по всьому фронту. На Донецькому ворожі провокації зафіксовано в Авдіївці та Зайцевому. Маріупольський напрямок. Вчора було найбільше обстрілів з боку незаконних збройних формувань, а саме 29. Епізодично окупанти застосовують міномети. За добу, що минула, ворог випустив по наших позиціях близько 30 мінометних снарядів. Зокрема, в Мар'їнці бойові дії велися понад 10 годин. Сили антитерористичної операції неодноразово були змушені відкривати вогонь у відповідь. Сьогодні між 3-ю і 4-ю годиною ранку у гаражному кооперативі у провулку Квітневому, що у Подільському районі, стався потужний вибух. За повідомленням прес-служби ДСНС у місті Києві, спочатку загорівся один з гаражів. Коли на місце виклику прибули рятувальники, за кілька хвилин пролунав потужний вибух, унаслідок якого було зруйновано 5 гаражних боксів. Після ліквідації пожежі, під час розбирання завалів, рятувальники виявили тіло 41-річного місцевого жителя. Також у гаражах постраждали автівки. За попередньою інформацією, вибухнув газовий балон. А за словами свідків, уночі в одному із гаражів вели ремонтні роботи. Встановлено, що він власник одного із гаражів і займався ремонтом автомобілів. Крім того, вибухом пошкоджено 5 гаражних приміщень та 3 автомобілі. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 2 статті 270. Це порушення встановлених законом правил пожежної безпеки Кримінального кодексу України. Зараз в рамках кримінального провадження проводяться всі необхідні слідчі дії, аби встановити обставини вибуху.
Жителі вулиці Басейної пішли війною проти незаконної, на їхню думку, прибудови. Вже понад рік вони вимагали прибрати терасу кафе, яка примостилася на фасаді їхнього будинку, заважаючи нормально рухатися вулицею. Терпець остаточно увірвався, коли під терасою близько 2 тижнів тому сталася аварія на водогоні. Однак енергетики не змогли дістатися пошкодженої ділянки. Не дочекавшись техніки і демонтажників, люди винесли мішки з піском і перекрили односмугу руху на вулиці Басейні. Коли ж комунальники почали розбирати прибудову, місцеві жителі звільнили дорогу. Ну, а водночас із бригадою демонтажників почали роботи і працівники «Київенерго». Тутешні активісти запевняють, боротимуться за те, аби і сусідню терасу також прибрали. Вони почали вести свою діяльність і будувати терасу, вони согласовували це з жителями дому. Тому що дом старий, він не призначен для функціонування пункту общественного питання. Эти тараканы, вытяжки, они очень усложняют жизнь жильцам. Больше того, отношение хозяев этих заведений к жителям было абсолютно хамским и непонятным. На диалог абсолютно никаким образом не складывался. До Дня Києва комунальники відновлять 15 парків та скверів. За словами директора КП «Київський центр розвитку міського середовища» Дениса Півнєва, у столичних зонах відпочинку відремонтують доріжки, бордюри, системи водовідведення та освітлення. Також відновлять громадські вбиральні. Загалом до кінця літа планують оновити 60 зелених зон. Зараз проводяться по парках воркшопи, тобто ми виїжджаємо прямо в парк, проводимо з місцевими мешканцями, з активістами так звані воркшопи, тобто народне проєктування. Тобто ми з ними проговорюємо концепції, у нас вже є створено 9 концепцій вже створено, ще 3 зараз на виході. Вносяться туди коригування і в цьому році буде зроблено проєктні роботи, а в наступному році ми вже будемо робити реконструкції парків, вже робити їх більш сучасними. Ось про такі важливі події хотілося розповісти на цю мить. Одразу після нашого випуску вас зустрічатиме Альона Горяча у громадській приймальні. Про що говоритиме і з ким, зараз почуємо. Привіт тобі, Альона. Розкажи, будь ласка, на кого чекаєш і яку тему будете зараз обговорювати? Так, Наталко, я тебе також вітаю. Хочу сказати, що сьогодні до нашої студії, до депутатської приймальні, завітає депутат Київської міської ради пан Сергій Харчук, представник депутатської фракції «Самопоміч». Пан Сергій є представником постійної комісії Київської міської ради з питань транспорту, зв'язку та реклами, а також опікується округом номер 93 у Святошинському районі. Тож, власне, з усіх цих питань ми запрошуємо наших глядачів обов'язково долучатися до нашої розмови. Наталко. Дякую тобі, Альона. Отже, до громадської приймальні зможете долучитись одразу після нашого випуску. Наразі до вашої уваги новини спорту у викладі Євгенії Золотоверхої. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Лише 6 клубів отримали атестати на участь у наступному розіграші української прем'єр-ліги після засідання комісії з атестації ФФУ. Водночас 3 – «Металіст», «Волинь» та «Гуверла» – не зіграють в еліті наступного року через борги, хоча мають 10-денний термін для апеляції. Також поки під питанням майбутнє Дніпра, Карпат, Зорі і Сталі. Члени комітету ОПЛ хочуть отримати додаткову інформацію від цих клубів, адже вони мають проблеми фінансового, кадрового та правового характеру. А київське «Динамо» зробило перший крок до золота чемпіонату України з баскетболу. Столичний клуб виграв у «Хіміка» перший матч фінальної серії до 3 перемог. У «Южному» команди продемонстрували цікаву, видовищну, змістовну гру. Суперники не лізли вперед, дбаючи насамперед про захист. Адже кожна гра важлива, бо віддаляє чи наближає до омріяного золота. Сьогодні ближчими до нього є динамівці Києва. Вони спромоглися здобути вольову перемогу, адже поступалися по ходу матчу з різницею в 17 очок. Але влучні триочкові китки Дроздова та Липового у кінці гри досягли мети. У підсумку перемога 79-75. Через поразку динамівцям залишився без роботи головний тренер «Хіміка» Олег Юшкін. Це перша баскетбольна тренерська відставка у цьому сезоні. Могла виграти як одна, так і друга команда. Ну, побіли ми, дуже довольні цьому. Там був тяжкий матч. Ну, треба зараз, це всього лише 0-1 в серії, це нічого не значить, тому ми бачили це по предыдущій серії, як це може бути. Тому треба зараз трохи успокоїтися, відпочити і настроїтися на наступний матч завтра.
Як би не хотілося забути, але треба пам'ятати. Так, у Вишневому, що під Києвом, відбувся футбольний турнір до 30-ї річниці трагедії на Чорнобильській АЕС. Взяли участь у ньому 4 команди. Національна збірна серед ветеранів, команда спецпідрозділу «Азов», збірна журналістів і клуб «Зірок естради Маестро». Звісно, головними фаворитами змагань були збірна ветеранів. Адже хоч і колишні, все ж таки професійні гравці, що й довели, легко обійшовши у стартовому матчі «Азов» 5-0. Зрештою, перемогу у турнірі святкували саме підопічні Анатолія Дем'яненка. Однак тут була головною участь, а не перемога, адже надзвичайно важливо пам'ятати такі, нехай і сумні моменти в історії. Можливо, саме це допоможе у майбутньому вберегтися від того, аби не переживати таких страшних моментів і подій, як у квітні 1986-го. Улетіли во Францію, в Ліон, на фінал кубків з Атлетико Мадрид. Коли приїхали туди, нам по телевизору, смотришь по телевизору, трагедия такая. Мы даже оттуда звонили, из Франции звонили, чтобы уезжали близкие. Когда мы приехали, конечно, Киев опустошился, очень мало народу ходило. И вообще, ну, очень многие уехали, понятно, что узнали. И поуезжало много людей, временно уехали. Поэтому Киев был пустой. Наразі це все. До зустрічі.